Дозвольте, я відрефлексую трошки масштабніше на те, за який я почув, і навіть трошки зачіплю попередній блок, оскільки це теж про парламент. Мушу зробити певні висновки. І зараз я дещо буду відштовхуватись від певних позицій, які озвучив Остап Дроздов, оскільки апеляцію, яку би я би хотів би Остапу нагадати, от вчора я дивився його авторську програму на одного із каналів, і де був Ярослав Гінка, який про парламентаризм розповів, що великої різниці комунікації між адміністрацією президента і теперішнім офісом президента не було і немає. Тобто він деталі ці розказав. Так от, це говорить про не парламент як інституцію, бо інституція парламент, слава Богу, працює і свою ефективність він довів незалежно від того, хто туди заходить. Давайте ми тоді перейдемо на момент, хто заходить в парламент. Хто є такі українські політики, який їхній рівень мислення, який їхній рівень масштабу прийняття рішень. І зараз я хочу знову ж таки повернутися до попереднього блоку. Що я чув і в цьому ефірі, товариство? З одної сторони, правильні тези, оцінки тим, що в нас сьогодні чекає і які загрози є перед Україною, і як нас провернули, давайте речі називати своїми іменами, західні партнери. Але, товариство, де ваші амбіції? Де ваша суб'єктність? Я зараз звертаюся до Олега Синютки і до Тараса Батенка. От якщо ви хочете довести, що в парламенті існують політики, я би хотів, щоб коли уряд 15 вересня буде подавати проєкт бюджету, ви запитали, чи є стрічка, така дохідна частина, контрибуційні витребування з Російської Федерації за окупацію наших територій. Давайте починати з таких речей. Тому що від того, що ми будемо ойкати і бідкатися, повірте, віз буде стояти на місці. А нам потрібно, знаєте, парламент формують суб'єктні політики. І, знову ж таки, задайте як опозиція, тоді, якщо ви маєте от, претензію стати владою, задайте певні тренди. Тому що владу формують опозиція. Повертаюся тепер, знову ж таки, до запитання, чи була ефективна цьому році цей парламент, чи ще півроку. Знаєте, 50 на 50. Є законопроекти, які ухвалювалися понад 300 голосів. Це означає, що і опозиція голосувала, і монокоаліція голосувала. Є вона чи немає, формально вона існує. З точки зору формальності, знову ж таки, парламент працює чітко. Парламент дотримується в більшості випадків регламенту. Тому що і в парламенті є дискусії, і навіть подекуди навіть бувають бійки. Тобто життя в парламенті існує, політичне життя є. Тому я би, колеги, був хотів, щоб ми перестали. Велика ознака життя, запам'ятайте. Бійка є, життя існує. Це добре. Життя ні, існує, Тарас. Остапе. Життя дійсно існує. Я ж добро заїжджував. Все добре, я погоджуюсь. Та все добре. Я веду до того, що, знову ж таки, дивіться, товариство, в парламент приходять громадяни України. В парламент обирають громадяни України. Так сталося, що, ну, Тарас, да, я розумію, що ми говоримо про вплив телевізора і так далі, але от класна була твоя теза, що кожні вибори – це перепис розумного населення. Твоя теза? Так. Твоя теза. Ну. Так, може, тоді питання в іншому. От сидять, от, знову ж таки, Тарас Батенко, Олег Синютка. Тарас що Батенко вони роблять для того, щоб Олександр, вибори ставав мудріше? Та ясно. Та я більше цього, я вам скажу, Олександр, що якщо би наша принципова позиція, то оці всі послужні спроби завалити законопроект про державний статус української мови закінчувалися би ще успіхом тієї політичної сили, яка формує монобільшість, ще з першого разу. А ми довели уже ситуацію до того, що знайшлось тільки 52 перешиванці, які там тихесенько старалися тиснути кнопку і хотіли знищити українську мову. Це хто зробив? Слуги зробили? Чи ОПЗЖ зробили? А тепер стосовно контрибуції. Так вони ж вдавляться там, коли почують контрибуцію з Росії. Ви що, не знаєте їх всіх? Вони там на задніх лапках стоять перед Росією. Олег Михайлович, дивіться, перша теза. Ви знову ж таки підтвердили, що парламент як інституція є ефективним плацдармом. Бо ми їм сказали, хлопці, інституції. Приїдете додому, будуть вас вдома бити, як будете голосувати проти української мови. І вони вже почали чогось боятися, бо будуть бити. Значить, парламент працює ефективно. Ну, якщо це ефективність, тобто, завдяки, тоді так. Завдяки, ми говоримо про інституцію. Ми зараз не даємо оцінки політичних сил. Ми говоримо про інституцію, де роль опозиції є визначною. Це другий момент. Коли ми говоримо, хтось давиться, коли почує, що наїзд на Росії, хтось не давиться. Але, знову ж таки, давайте
проявляти. Використовуйте ваш мандат по максимуму, щоб задавати тренди і створювати суспільний запит. Тільки через суспільний запит можна створити ефективні кроки. І знову ж таки повернуся. Ми можемо дуже довго посипати попелом. Те, що нас Захід провернув, не така влада тощо. Але ми повинні формувати свою суб'єктність і нарешті і Заходу бути місцями незручними. І коли я говорю, що в державному бюджеті має створитися такий рядок, це означає, що має розроблятися на рівні уряду, незалежно від прізвища потім прем'єр-міністра. Сьогодні Шмигаль, завтра Чернишов чи ще хто-небудь. Так? От ми говоримо зараз про ключові певні речі. Це має бути постійна перехідна програма від влади до влади, тиску на Російську Федерацію, в тому числі вибивання з них за кожен рік, за кожен день окупації грошових одиниць. І суми мають бути фантастично великі. Що приємно, Олександр, що ви апелюєте до опозиції, бо ви розумієте, що ця влада приречена, і люди скоро одумаються, і на перевиборах все зроблять по-іншому. Я з вами погоджуюсь. Руслан Кошулинський. Олег Михайлович, я апелюю до двох народних депутатів. Я подумаю до двох народних депутатів, яких я бачу в студії. Є ще Ігор Артюшенко в нашій студії, теж Батенко, народний депутат, Батенка нема. Я не побачив. Я не побачив просто. Кушлинський міг стати народним депутатом цього року, до речі. Руслан, вам слово. Давайте повертаємося до запитання. Для чого суспільство влада? Ну, влада діє до потреби, ми не маємо часу, ми заробляємо гроші. Ми навчаємось для того, щоб себе ефективно зреалізувати. Ми захищаємо країну, лікуємо людей. Влада нам потрібна, одна з завдань влади, це щоб влада створила нам умови, щоб ми себе ефективно зреалізовували, щоб не виїжджали за кордон, щоб отримували от в ці, на цій нашій території, на території нашої держави. Якщо громада сьогодні вважає, що за ці півроку, які ми зараз обговорюємо, законотворець, бачите, я це словосполучення вказав, не законодавець, а законотворець. Аби ж насправді це законодавець. Він так кожен день ходить і працює, і тисне кнопки. А тепер, шановні друзі, вам від того стало краще жити? Працедавці, ви платите їм гроші. Вони витрачають ваші гроші. Вам легше стало за ці півроку? Вам в кишеню ви порахували? Ви тепер не думаєте, як виїхати на заробітки за ці півроку? От розкажіть, от від цього будемо відштовхуватися про ефективність роботи законотворчого органу. Скільки б вони не ходили, хоч день і ніч би там робили, а людям від того легше чи не легше? Ось так визначається ефективність діяльності, а не кількість законопроєктів ухвалених або поправок даних. Це не визначається цим. Тому ходити на роботу – обов'язок. За це вони отримують. А ось ефективність їхньої діяльності може бути один кодекс, яким ухвалюється один за півроку, більше нічого. І це зробить зовсім інакшу діяльність в економіці країни, коли буде змінене поле податкове, коли малий бізнес буде мати малі податки, а великий олігархічний – великі податки. Опа! Один закон, коли ми сьогодні говорили про антиолігархічні закони проти олігархів, будуть ухвалені і кошти повернуті будуть в Україну. Один закон. 154 мільярди доларів США. Сьогодні влада стоїть перед МВФом. Дайте мільярд два. Дайте, на колінцях просяться. 154 виведено. О, один закон. А не ту масу поправочок і так далі. На завершення один парламентський анекдот. Один. Дуже короткий. Законопроект називається «Українці повинні жити добре». Після першого читання «Українці повинні жити». Після другого і в цілому «Українці повинні». Ефективно? Ухвалили закон? Ухвалили! А от якість нашого життя від цього чи змінилася? Тому оцінюємо ефективність діяльності цього, як казав Остап, непотрібного органу. Ні, я не сказав, що він не потрібний. Але ну, поганий якийсь орган. Такий, в'ялого того органу. Такий, імпотентний. Такий. Боже, дозвольте, Остап. Я включу. Отже, від того, як працедавцю, який замовляє послугу, стало краще жити. Ну так. Олександр, вам репліка, я буду фіналізуватися. Руслан, та правильно, крім одного. Ви перекладаєте відповідальність на орган.
А маєте перекладати на тих, хто входить в цей орган. Тому що народний депутат, який обраний народом України, має прізвище, ім'я по батькові. Плюс він має прив'язку або до загального мандату, номер списку, або до якогось конкретного органу. Станом на сьогодні орган – це інститут. Інститут працює добре. А от якість – це вже ті, хто тисить хлопця, тобто це вже конкретні прізвища. І, вибачте, це не є прив'язано до органу. Уникайте у цих моментів, тому що, знаєте, в чому проблема? Я, як людина, яка має відношення до комунікаційної стратегії Верховної Ради України, я спитаюсь постійно, люди асоціюють у цей корпус Верховної Ради і якось уникають асоціації з народними депутатами, тому що відповідальність має бути, знов-таки, кожного народного депутата перед своїм виборцем. А так, знаєте, така відповідальність загальна, нібито колективна, а в результаті конкретно вона не падає ні на кого. Точніше, вона потім падає на ті політичні сили чи проекти, які потім в парламент не попадають, і потім сідають і розповідають, як стало погано. Ну, на превеликий жаль, наші українці, от як розвалився Союз і була можливість виїхати за кордон, виїжджали першими, другими, третіми, четвертими хвилями. Міграційний процес, на жаль, не зупинився. За 30 років, на жаль, ми вдобили науку, як такого в нас немає. І епізод, те, що у нас кандидат наук для Києва, це якраз підкреслює в тому, чого ми досягнули за 30 років. І це точно не проблема тих двох років чи останніх років. Персонально, за науку сказали, говоріть персонально. За чий міністр освіти ухвалив постанову про заборону? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все, давайте тоді, якщо персонально. Руслан, зараз скажу, ви знаєте, що Міністерство освіти поки що не надало... От не сертифікувало оцю кандидатку, і тому що Києва поки що потенційний кандидат науки, але він ще не є кандидат, і диплом він не отримав. Міністерство освіти станом на сьогодні йому цього диплому не сертифікувало. Воно має і не видати йому цей диплом, тоді це буде взагалі перемога. Я хотів, ти говорив про контрибуційну вимогу до Росії, так? Репараційні витребування. Окей, репараційну, не суть важливо. Так. Я хочу таку деталь тобі сказати, яка, от про, до речі, буде дуже добре ілюструвати дієвість парламенту. З лютого 20-го року в парламенті зареєстровано законопроект про створення органу, державного органу, який би підготував консолідовану претензію до Росії. Поцікався, будь ласка, в парламенті, яка доля цього законопроекту. Так от, перед тим, як з Росії вимагати певну суму, спочатку її треба порахувати. Правильно. А Зеленський, Кабінет міністрів, парламент блокують цей процес створення ось цього державного органу, який має систематизувати і узагальнити усі збитки, завдані російською агресією і окупацією наших територій. І тільки потім ми зможемо виставляти конкретну суму. Треба діяти послідовно. Дивись, давай почнемо з наступного. Я не захищаю конкретні фракції чи конкретний уряд. Дивись, оце про що ти сказав. Як часто це звучить по телебаченню? Як часто це звучить хоча б на патріотичному телебаченні? Я це чую умовно, якщо не вперше, то хай це буде так на пальцях в третій раз. Я добре, що ти це нагадав. Так от завдання народних депутатів хоча б з опозиції, якщо влада там блокує, про це постійно говорити. Наш порядок інформаційний денний, і ти мені не дасть збрехати, він спущений на такий нижчий рівень плінтуса. Про що ми говоримо? Ми не говоримо про такі от інститути, ми не говоримо про такі органи. Більше того, я тобі скажу наступне. Я півтора року приношу ідею, вже Резніков подав, наприклад, що нам робити з Мінськом. Ти знаєш цю формулу, ти знаєш цей алгоритм. Поки що навіть не дійшли руки, створити робочу групу по напрацюванню хоча б альтернативного законопроекту, який би дозволив нам по Мінську вискочити з пастки і об'єднати питання і ОРДЛО, і Криму в одне ціле. Навіть на цьому в нас стоїть такий своєрідний блок. Але товариство, парламент – це то місце, яким можна артикулювати цю проблематику і досягнути своєї мети.